Підлітки верхи на Рогатому. У Чернівцях хлопці застрибнули на тролейбус, вчепилися в драбину позаду і каталися вулицями міста. Відео таких небезпечних розваг оприлюднили у соціальній мережі. Таких інцидентів за 40 років роботи у Чернівецькому тролейбусному управлінні не пригадує Михайло Олексюк. І загроза не лише в тому, що підлітки могли потрапити під колеса транспорту. Тролейбус має спеціальну задні драбинку для того, аби водій чи ремонтник міг безперешкодно до обладнання дійти, якщо при умові, що струмоприймачі зняті. Тож за такий екстрим хлопчаки могли поплатитися життям. Контактні мережі, так і дахове обладнання під напругою 600 вольт. Це смертельно. Це чудом, що нічого не сталося. Небезпека ще не тільки, щоб ухватитись за контактний дріт, а й нижче, тому що це магнітне поле. Михайло Олексюк застерігає чернівчан від такої легковажності, адже під час таких ризикованих розваг можна не лише травмуватися, а й загинути. Івана Черней, Чернівецький промінь.